отпусти, отпусти, прости, прощай. Печаль и отчаяние крепче, чем кофе и чай. Мы с тобою сна, жена и без столько лет. И сыруем погоду и дым сигарет. И нет никаких предрассудков и сутками. Была в прошлой жизни звездою полярной, это я, и я очень много должна успеть. А ты стоишь в моем горле перпендикулярно и регулярно мешаешь кричать и петь. Корабли крушили. Вновь области, отпусти, прости, прощай. Печаль и отчаяние крепче, крепче, крепче. Мы с тобою слажена и без бед столько лет. Дрессируем погоду и дым сигарет. Стоишь в моем горле перпендикулярно и регулярно мешаешь кричать и петь. Корабли крушение. Нащо тобі вичерні фрази, грайливі вії та 50 мілілітрів кави за кожним відмертим словом, коли в тебе душа відімкнена усіма можливими ключами та очі сповнені глибинними архаїчними чудовиськами старих морей. Коли в твоєму погляді, рухах та подихах усі герої Достоєвського та чари лісних мешканців української поетеси. Коли ти так таємниче посміхаєшся, і ті, хто розуміють, втішаються, а ті, хто не звертають уваги, втрачають секунди найдорожчі насолоди. Я просто відчуваю твій біль. Що коїться з тобою, жінка? Чому відвернулася від тебе дівчинка у гімназистській сукенці та легким диханням? Вона розірвана на шмаття, але дихає ще глибше, на повний розмах крил. Чому віднині мовчання особливий та найганебніший вид брехні, якому мало залишилось від золота та інших м'яких металів? Звідки така пертурбація, що зносить з ніг та зшиває з подушкою тягарем власних думок? Чому зима стала настільки руйнівною, і ти втрачаєш властивість відчувати, коли болить, гріє або колить? Тільки несамовита втома та байдужість, прикріплена терпким вином, від якого пече, як при укусі тропічних комах, сиром, смак якого ти ненавидиш, та кінематографом, який тільки спустошує, не надихаючи. Чому в тобі такі юні та захоплені стільки чорного, правдивого та гострого, що ніяких берегів недостатньо, аби втримати ці бризи, що переходять у шторми щохвилинно, якщо не зовні, то всередині? Мабуть тому, що ти щось розумієш. Тому посміхайся, люба. Я просто ще не читала со сцени, но вроде хорошо, по-моему. Ибо выстрадана каждая строка. Ну, как выстрадана?
хорошому смислі, позитивно. Еще одно мое украинское произведение, пока у них только два. Вот, я только разгоняюсь. Срібло і пурпур. Я досягла 7 точок вже не вороття. Рази 4 скинула лушпиння. Зламала безліч стін, що закривали обрій. Небо синє, гасила світло відгуків серцебиття, спалахи слів, щоб бачити на сході слабке тремтіння зірочок нових чуттів, що виринають з бездни нашої природи, давно забуті, майже вже чужі. І навіть стоячи на цій вершині, я ще за звичкою гострю свої ножі та ріжу ними власні тіні. Мій шлях — ліси, мій шлях — високі гори, мій шлях — один, але десь поруч твій. І я не знаю, в глибині якого моря чи на якому Евересті поверну праворуч і зустріну твої очі, повні волі і води живої, свіжої, немов роси. Глибокі, мов колодязі, поволі в них я занурююсь, розсиплеться дощем мелодія душі моєї. Під тобою кінь копитом б'є, землю б'є, зірватися мерщій воліє з місця, нестись шляхом вкритим пилом і слідами підошов забутих пращурів. Регоче кіня, з леза твого срібного меча стікає кров тих, хто позбавив нас коріння. Срібло і пурпур довершено. На цьому місці, в цю саму хвилину, бери мене з собою, вершнику. Я буду прикривати твою спину.